я вообще в таком порядке. Вітаю, шановні, привіт усім підписникам про футбол Діджитал. Мене звати Макс Опанасюк. Сьогодні ми приїхали на Оболонь-арену і будемо говорити про футбольний клуб Оболонь. Ну а поки нагадаю про наших спонсорів, компанію Parimatch. Parimatch, вривайся в зарубу. Оболонь – команда для місцевих, щось на зразок лондонського Фулгема чи барселонського Еспаньола. За київську команду вболівають здебільшого свої – ті, хто живуть у Києві, поруч зі стадіоном. Конструкція Оболонь-арени дозволяє фанам дивитися матчі навіть у часи пандемії. Але на початку цього сезону фанам Оболоні нічого було святкувати. Після 5 матчів у чемпіонаті лише одна перемога і одна нічия. Але за наступні 7 ігор 5 разів перемагали. Що змінилося? Головний тренер – Оболонь очолив Павло Яковенко. Требования все знают и, слава богу, выполняют. По крайней мере, мне так кажется, потому что есть результат, и игра по-другому сейчас улучшилась, чем в предыдущих играх, в самом начале сезона, когда не шла игра у нас, и было тяжело. Для Павла Яковенка Оболонь-арена – майже рідний стадіон. Тут із молодіжною збірною України він зіграв чимало матчів. Наприклад, восени 2010 року тут він грав із молодіжною збірною Франції. Рахунок тієї зустрічі 2-2. Давайте залишимо те, що відбувається сьогодні, і перенесемося на 10 років тому. У той час, коли виробники телефонів мали трошечки більше фантазії, ніж зараз. Бойко, Гармаш, Зозуля, Ярмоленко, Ракицький, Коноплянка та інші. Та команда зараз могла би спокійно зірвати УПЛ, а тоді вони були молоді і перспективні. А Яковенко заходив на стадіон Оболоні як тренер української молодіжки. Ностальгуйте на здоров'я! Скільки людей було у вашому списку? Ну, знаєте, десь близько десятка. Нам міг би краще допомогти. І хто скучив за роботою? Скучив – не те слово. Востаннє Павло Яковенко тренував ще у 2012-му. У жовтні він повернувся до тренерської роботи. Ну, тобто для нас це, в принципі, такий, як сказати, кіт в мішку також, тому що усі попередні тренери Оболоні, особливо після того, як вона грала ще в прем'єр-лізі, це були в основному люди зі структури Оболоні. Зараз це вперше людина не зі структури, але ми знаємо, що довго досить слідкував тренер за нашою командою. Якщо дивитися по останнім результатам, в принципі, сказати, щоб сильно змінилася сама гра, ми не можемо. Про Яковенка ходять легенди. Кажуть, що це максимально вибагливий і жорсткий тренер. У нього навіть у Мілевського не було проблем із дисципліною. Ну, я вообще в таком порядке. Как я могу свою работу комментировать? Ну, можете напихать, но обычно он рассказывает, показывает очень много теорий у нас, указывает на наши ошибки, спокойно все говорит. Как бы мы над этим работаем. В жизни он очень спокойный человек, а то, что на поле, ну, это эмоции. Конечно, он хочет, чтобы команда играла, не садилась, не опускала руки, а наоборот, еще прибавляла, и, конечно, чтобы и не пропускали. Наразі Оболонь п'ята у турнірній таблиці першої ліги. Має у запасі ще 2 матчі, аби наздогнати конкурентів. От тільки питання, чи готова київська команда конкурувати за вихід в УПЛ? Ну, звісно, хочеться, і хочеться вийти вище в лігу, хочеться грати на більш високому рівні. Тому ми робимо все для цього. Як ви бачите по результатах? Це ж не внук Вани, щоб це саме предсказувати чи щось. Ну, як я можу оцінити, якщо у нас такі проблеми от в країні і все, ну, в світі взагалі? Это очень сложно. Мы все делаем для того, чтобы каждую игру побеждать. А уже там, как дальше будет, сложно сказать. Перша ліга пішла на зимову перерву. Оболонь після 14 матчів має 22 очки. Вони не у трійці лідерів, але близько до них.
А далі відпочинок, тренування і збори. Якою навесні буде Оболонь, поки загадка. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.